2 травня у столиці відбудеться 3-й всеукраїнський форум доброти з протидії булінгу «My Safety Friends». Мета – привернути увагу до проблеми булінгу, поділитися досвідом, власними прикладами зіркових гостей, акцентувати увагу на його подоланні, об'єднати та відзначити нагородами кращих суб'єктів з протидії булінгу 2023-2024 навчальних років. Ведучі заходу – народна артистка України Ольга Сумська та організатор, соціальний діяч року Ігор Буранов. Форум відбудеться під егідою постійної комісії Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту, Департаменту освіти і науки Київської міської державної адміністрації, а також громадської організації «Мої безпечні друзі». Зірковими гостями стануть топові артисти, медійні особистості, чиї серця не байдужі до долі дітей та їх розвитку. Офіційний медіапартнер заходу – 33 канал «Кідс».